партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Граньо. 7 квітня християни відзначають Благовіщення. Це свято встановлене на згадку про благу звістку, добру новину, яку сповістив Архангел Гавриїл при святій Діві Марії, про народження у неї Спасителя світу – Ісуса Христа. Якою ж буде погода на Благовіщення, дізнаємось за мить. Доброго дня, мене звати Марта. Я прочитаю вам прогноз погоди на 7 квітня по області. На області буде хмарна погода з проясненнями. Часом йтиме невеликий мокрий сніг. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах подекуди ошеледиться. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу, а вдень від 0 до 5 тепла. Передаю вітання своїй школі, гімназії і батькам. Добрий день! Прогноз погоди на 7 квітня по місту. Буде хмарна погода з проясненнями. Часом йтиме невеликий мокрий сніг. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів морозу, а вдень від 2 до 4 градусів тепла. Передаємо всім великий привіт! Існує давня прикмета, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень. А ще на Благовіщення заборонялася будь-яка робота. В народі казали, на Благовіщення навіть пташка не в'є свого гнізда. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.